Вибух на кордоні з окупованим Кримом намагалися висадити в повітря дві опори високовольтної електролінії Мелітополь-Джанкой. Ця гілка забезпечує майже третину кримської електрики. Це сталося на Херсонщині неподалік Чонгара. За попередньою інформацією, здетонувала прикріплена до електроопор вибухівка, але не вся. Залізобетонні стовпи понівечило, але конструкції вистояли. Пошкодження виявили вранці працівники ЛЕП. Викликали правоохоронців. Поврежденная опора, значит, имеет прикрепленные еще какие-то механизмы, на, вернее, взгляд правоохранителей, которые нам сообщили о том, что закреплены не взорвавшиеся мины 82-го калибра. То есть там работают МЧС и пиротехники. Линия это, значит, Мелитополь-Джанкой, 330 тысяч вольт. Сейчас, в данный момент, она под напряжением, будем производить отключение линий, чтобы работали пиротехники. Нині тривають слідчі дії. За фактом інциденту відкрили кримінальне провадження за статтею «Зумисне пошкодження об'єктів електроенергетики». Санкція за таке – до 10 років за ґратами.